Мы это уже поделали. Да, заборчики у всех одинаковые, глянь, это прикол. Красиво, кстати. Красиво, да. Глянь, построили домики, строили. Это ж тут вот эта улица, самая убитая была. А вот тут танки стоят, вот это разбитые. Да, были. Да, это же народ стоял. Это все, видишь, восстановили. Пауэрбанки, батарейки. Ось такий кульочок, дивіться, акуратно. Дуже вам дякую. Дуже, да, енергетичні батончики. Ну, все, все підписано, так. Да. Да. Думаю, частина, якщо їде туди, ми взагалі перших беремо, загружаємо своїх туди, в ту нас. Ну, вони наші самі сьогодні приїжджають. Я сказав, хлопці, ви приїжджаєте, кажу, якраз їдемо забирати, що з рук в руки передамо. Ну, так, як тоді ж. Так що у нас обично, знаєте, так саме прямий. Хлопців, хай воно їм допоможе, хай, бо ми за них молимося всі. Переживаємо, молимося, і щоб вони тільки живими повернулися додому.